Харчоблок 12-ї школи тепер не впізнати. За час карантину в їдальні провели косметичний ремонт, розширили зону для прийняття їжі, з'явилася лінія роздачі. Кожен учень тепер самостійно вирішує, з чого буде складатися його обід. І обирати є з чого. Меню очень разнообразное, значит, очень много гарниров, очень много мясного, значит, и первые блюда, и чаи, и кисели, и компоты, ну, очень-очень всего много. Значит, теперь у нас 5-11 классы, они у нас кушают, сами становятся на раздачу, выбирают, что им нужно. Значит, льготники у нас кушают на 22 гривны, льготники так же самое, и с 5 по 11 детки все кушают с раздачи. И сейчас им стало интересно, почему, потому что они подошли, они вибрали, звісно, вони все з'їли, все безвідходно. Між усіма поділені різні процеси, а швидко та якісно готувати допомагає нове кухонне устаткування. Появилась у нас новая техника. Значит, у нас пароконвектомат. Это очень удобно, это очень хорошо. На нем готовить можно все. Значит, горячая раздача. Почему удобно? Потому что зал большой. Ну, зимой, естественно, прохладно. Оно у нас все горячее, все подключено. И сейчас детки подходят. Да, все вкусно, все горячее. Все нравится. Зміни в організації процесу харчування та розширення асортименту страв подобається і адміністрації навчального закладу. Вони не залишаються осторонь виробничого процесу. Щоденно контролюють якість продукції на виході. На базі нашої школи створена брокеражна комісія, до складу якої входять у нас і батьки, і вчителі, і медсестра. І ми постійно тримаємо на контролі якість харчування. Але найголовніші та непідкупні критики будь-яких змін – це самі діти. І такий приємний сюрприз після карантину їх дуже потішив. Про це свідчить величезна черга до їдальні на перерві. Змінилося дуже, нам подобається, що так все стало добре. Подобається, що питання змінилося, краще стало, великий вибір став. Смачно готують? І як зазначає керівництво відділу освіти, така форма організації шкільного харчування незабаром з'явиться у всіх навчальних закладах Покровська.